Вибіркове правосуддя. 1167 гривень – це сума, через яку мера Скадовська Олександра Яковлєва відсторонюють від посади. Правоохоронці виявили так зване корупційне порушення в тому, що міський голова підписав документи про закупівлю фарби та шурупів на 740 і канцтоварів на 427 гривень у фірми, яка пов'язана з його дружиною. Зробив це автоматично, тому що кожного дня міський голова мусить підписувати десятки, це точно, документів платіжних та розрахункових. До того ж сума, там одна накладна на 83 гривні, одна на 126 гривень. Через цю купівлю суд зобов'язав Олександра Яковлєва сплатити штраф та позбавив права обіймати посаду міського голови. Політична складова сьогодні присутня, на жаль. Хоча в таких справах суд має бути абсолютно незалежним і керуватися тільки законом. Але якби так було, то 100% ще перша інстанція би закрила справу. Таке рішення суду мешканці Скадовська не зрозуміли. Обурилися та зібралися навіче, аби підтримати міського голову. Тобто вони вважають, що такі закупівлі нічого не мали спільного з корупційними діяннями. Якщо був вчинений злочин, це ще потрібно довести, це треба довести в суді. Людина повинна понести за це адекватне покарання. Ми виступаємо саме за це.